Сучасний центр для молоді, який об'єднає у собі чимало напрямків, запрацює у Харкові восени у мікрорайоні ХТЗ. Він буде масштабним і його зможуть відвідувати всі бажаючі, розповів профільний заступник міського голови Костянтин Лобойченко. Наша цель – такі центри зробити в кожному районі, є один великий центральний. В цьому молодіжному центрі планується ряд проєктів, де молодіж безплатна. Перше – може вчитися іноземним язикам. Друге – студенти і школьники можуть свої навики фізики, хімії підтягнути, проводити різні цікаві експерименти, розвиватися в сфері науки. Третє – це буде дуже цікавий лекторіум, де вони можуть приглашати експертів, участвувати, різні дебатні клуби, клуби по психологічним різним іграм. Четвертий напрямок, говорить віце-мер, це музична школа. Він передбачає ще й створення молодіжного радіо. Всі проекти, що реалізують у єдиному молодіжному просторі, переможці бюджету участі. Крім того, там розвиватимуть напрямок інклюзивної освіти. Ми спрашуємо людей, лідерів різних направлень, що ми в місті хочемо зробити для харківчан. Це не просто, що хтось один придумав і давайте зробимо. Ні, ми совместно, ми спросили, що інтересує молодіж, в чому нуждаються люди з особливими потребностями. І тому совместно з ними ми це все розробляли. Взагалі, відзначив Костянтин Лобойченко, підтримка молоді – це пріоритет міської влади. Тож попереду ще чимало проєктів у цьому напрямку. Леся Копилюк, Євгенія Кутнова та Сергій Перець, Харківські Ізвістія.